Білобровим на Київ FM. Друзі, всім доброго ранку. Саме так, це програма «Київ Голос», інформаційно-комунікаційна платформа, де ми поєднуємо киян і київську громаду з представниками київської влади, щоб вони могли поспілкуватися, поставити один одному запитання, покритикувати, навіть запитати про щось, друзі, навіть дізнатися щось важливе і нове. І ви можете долучатися, звісно, до нашого ефіру. Я нагадую, номер нашого вайбера 098-009-98-98. Ми також не забуваємо з Олегом Борисом нагадувати, що у нас є телефон прямого ефіру. Ви можете зателефонувати і почуємо ваш голос, і ви зможете сказати все, що вам заманеться, тільки не лайтеся, будь ласка, інакше ми вас вимкнемо. 044-33-00-98. Ну і продовження сьогоднішніх тез, які будемо озвучувати, все частіше стало спостерігати, як і минулого року, що деякі кіоски, деякі частини торгівельних центрів, магазини або на переформатуванні або просто закрилися. Усе через карантинні обмеження, в яких ми з вами живемо. Пам'ятаємо лише одне, що ці карантинні обмеження зроблені задля того, щоб зберегти наші з вами життя. Втім, тут потрібна і позиція міста Києва, зокрема, і України, і Києва в підтримці малого та середнього бізнесу. Зокрема, про це сьогодні будемо говорити. В гостях у нас Ірина Некорак, це депутатка Київради, фракція ЄС. Вітаю вас, добру раночку. Доброго раночку всім, кияни. Дімо, Олег, рада бачити. Дякую. Навзаєм, навзаєм. Приходьте частіше, вас якось ми не бачимо у наших ефірах. Да, ну, принаймні, у новій студії ви вже у нас є, да. Зарекомендувалися. Так, номер нашого вайберу, нагадую, для ваших питань та повідомлень 098-009-98-98. Пані Ірино, і перше питання, звісно, дії Київради. Я пам'ятаю, минулого року, перед першим так званим локдауном, Київрада запровадила підтримку малого середнього бізнесу. Це так звані там канікули орендні, зменшення орендної плати, відсотки і так далі. Зараз що пропонується і чи може Київ собі це дозволити в умовах того, що все ж таки на бюджет це так само дуже сильно впливає? Так, дякую за запитання. На бюджет справді це впливає, тому що якщо ми кажемо про початок 2020 року, коли дійсно у нас по країні був локдаун, і по сьогоднішній момент бюджет міста Києва недоотримав орієнтовно 700 мільйонів гривень. Ну, от уявіть собі, 700 мільйонів гривень – це орієнтовно 4, можливо, 5 нових шкіл, які ми могли би збудувати, або дитячих садочків, чи будь-яких інших соціальних об'єктів. Ну, ви розумієте, кошти завжди є на що витратити, тим паче в місті Києві, в столиці, є над чим працювати. Я вже другу каденцію депутат Київської міської ради і розумію, що ніби і багато зробила на окрузі, але потрібно ще дуже багато чого ми не встигли в силу обмежених можливостей, я маю на увазі ресурси міста Києва в бюджеті. Нещодавно було прийнято, підтримано Київською міською радою проект рішення за моїм поданням спільно з моїм колегою з профільної комісії з питань підприємництва, промисловості, міського благоустрою стосовно фінансово-кредитної підтримки малого і середнього бізнесу. Власне, ця програма діє з 2017 року, але в період карантинних обмежень, починаючи з 2020 року, ми впровадили компенсацію процентної ставки в розмірі 99%. Що це означає? Будь-який підприємець, ФОП, малий середній бізнес, а в місті Києві це практично 90%, можуть отримати кредит в будь-якому банку, державному чи приватному. Перелік є на сайті Київської міської ради. Я публікувала в Фейсбуці інформацію про це, максимально її доношу. Тому дякую, що є площадка в Голос на ТРК Київ і є змога додатково донести ці меседжі до тих, хто не знає. Вони беруть кредит під різні процентні ставки, там 5, 7, 9%, в залежності в якому банку. І процентна ставка в розмірі 99% компенсовується за рахунок міського бюджету. Тобто уявіть собі, будь-який підприємець може отримати безоплатні кошти. Купити обладнання, виробляти конкурентно спроможну продукцію, поставляти її на міжнародні ринки, на Європу і так далі. Тому цим проектом рішення ми збільшили суму. Якщо раніше підприємці могли взяти 600 тисяч євро кредиту з перерахунку по курсу Нацбанку, то зараз ми цю суму збільшили до 50 мільйонів гривень. Деякі депутати були збентежені, вони думали, що ці кредити буде видавати Київська міська рада. Особисто? Особисто, так. Тому що в проєкті рішення ми, крім того, що збільшили суму кредиту, ми також спростили процедуру доступу до цієї фінансово-кредитної підтримки. Там деякі пункти ми просто
зняли із самої програми для того, щоб полегшити максимально підприємцям отримати цю компенсацію, а не проходити 5 кіл аду з бюрократичними процедурами для того, щоб їх отримати. Максимально робимо все можливе, тому що з початку року цього завдяки оцій фінансово-кредитній підтримці і компенсації процентної ставки в місті Києві було створено додатково 1000 робочих місць. Вдумайтеся, карантин, практично закриті багато сфер і галузей економіки, які не працюють. Але робочі місця створюються, і податки від того ж ПДФО сплачуються і в бюджет міста, і в бюджет держави. І інші супровідні податки також надходять. Тому місто однозначно в виграші, і малі і середні підприємці мають змогу розвиватися і в період карантину не закривати свій бізнес. Пані Ірино, просто зараз от Олег вже сказав про це, орендні канікули, так би мовити, які були запроваджені, просто зараз орендарі кажуть, що більше не можуть відкладати і не можуть більше продовжувати ці канікули, адже вони мають і самі платити, і комуналку, і таке інше, і таке інше. Зараз що робити із цим, тому що ми, вочевидь, зараз в такому напівлокдауні вже, такому локдаун інтелектуального режиму, так би мовити. І що робити зараз, чи є якась програма допомоги, чи буде Київрада якось вмовляти орендарів ще продовжити цей на якийсь період ці канікули? Ну, якщо ми говоримо про оренду саме комунального майна, то нам не доводиться нікого вмовляти, тому що ми, власне, займаємося управлінням і ефективною діяльністю цих комунальних підприємств. Тому там зберігається орендна плата на рівні однієї гривні. І для тих підприємств, які продовжують свою господарську діяльність, скидка у розмірі 50% від орендної плати. Така сама ситуація стосується оренди рекламоносіїв комунальних. Там діє скидка 50%, і пайова участь за сезонні і літні площадки також сплачується в розмірі 1 гривні. Тобто, власне, ми продовжуємо ці програми для того, щоб максимально стимулювати, тому що малий середній бізнес – це є основа і базис економіки не тільки в Києві. Але якщо не брати все ж таки комунальні заклади, все ж про приватний сектор більше? На жаль, ми не маємо впливу до приватного сектора, тому що вони є власниками. Якісь перемовини, можливо, були з ними? Приватний сектор з самого початку, там приймались рішення на рівні власників приміщення. Угу. Якщо ми кажемо про місто Київ, то ми забезпечили максимальну скидку, це я перепрошую, безплатно. 1 гривня в місяць за оренду комунального майна будь-якої площі. Тому ми продовжуємо системно виконувати ті обіцянки і зобов'язання, які ми поставили перед підприємцями. А якщо ми кажемо про приватний сектор, зараз карантин, і якщо по-чесному подивитись на ситуацію, я вранці публікувала в Фейсбуці таку картинку, що ніби все закрито, але все відкрито. Угу. Торгово-розважальні центри працюють, магазини працюють, працює все, крім шкіл. Точніше, старші класи є розуміння, так, чому вони на карантині. А молодші класи, я зверталася до Київського міського голови під час останнього пленарного засідання. Ми мали такі невеличкі дебати, тому що я до сих пір не згідна, наприклад, з позицією про закриття молодших шкіл. Я не розумію, чому діти 6-літнього віку можуть відвідувати садочок. Угу. І ці самі діти 6-літнього віку не можуть відвідувати молодшу школу. Ми бачимо, так, є певні подвійні стандарти. Це скоріше можна віднести до такої панічної ситуації з коронавірусом. Всі просто бояться, і можна пояснювати тисячі разів, що здебільшого коронавірус не вражає дітей. Утім, все одно батьки, звісно, що нервують. Батьки нервують, але рішення приймають не батьки щодо закриття молодшої школи. Рішення приймає столична влада в особі КМДА. І мені здається, що тут не зовсім присутня логіка, тому що ці самі діти в супроводі батьків можуть відвідувати і відвідують торгово-розважальні центри, угу, кінотеатри, кафе, ігрові зони. Вони можуть бути переносниками COVID-19 в цих самих зонах і можуть хворіти там вдома чи передавати цю хворобу далі. А школа, ви розумієте, школа закрита. Молодші класи, як в Європі роблять, вони їх ділять на підгрупи.
на 5, 6, 10 дітей, тому що старші класи знаходяться на домашньому онлайн-навчанні. Відповідно, можливість доступу до додаткових класів є. І взагалі жодна школа в період після локдауну, коли було закрито все повністю по всім країнам, не закривалися. В Швейцарії вони не закриваються, в прогресивних розвинутих країнах європейських всі школи, ми кажемо про молодші класи, вони до сих пір працюють. В Києві чомусь не працюють, в Київській області працюють. Тобто, ви розумієте, є певні моменти, є нерівності, да, є оці подвійні стандарти, і дуже багато питань. Я чому, власне, підняла цю тему? На сьогодні є петиція, яку підтримали вже понад 8 тисяч батьків. Петиція про те, що вони просять міську владу дозволити молодшим дітям навчатися в школах. Ви розумієте, першачки, які сидять вдома з гаджетами, і взагалі чисто з фізіологічної точки зору вони не можуть концентрувати свою увагу на навчальному процесі. Більше того, батьки зобов'язані брати відпустки для того, щоб знаходитись вдома. Да, вдома з дітьми, тому що діти, перше, вони не можуть самі забезпечити свій побут, вони не можуть самі харчуватися, не можуть самі навчатися, і не у всіх дітей, я перепрошую, є планшети і ноутбуки для того, щоб цей навчальний процес безперешкодно продовжувати. Скажіть, будь ласка, підтримка від Київради бізнесу – це дуже добре, втім, перед Києвом багато викликів. От, наприклад, вчора в інтерв'ю Дмитру Гордону Віталій Кличко сказав, що в Києві 70 естакад в аварійному стані. Для зрозумілості, ремонт естакади – це дуже дорога штука, тому що там бетонні блоки, термошви, гідроізоляція там і так далі. Це дуже дорого. За європейськими стандартами треба будувати. Там купа мільйонів гривень лише на одну естакаду маленьку витрачається. І от враховуючи на це, що з бюджету міста Києва виділяється дуже багато грошей на підтримку бізнесу, на такі от там знижки, чи сильно страждає бюджет Києва? І яким він може бути на наступний рік, враховуючи, що вже час його затверджувати? Ситуація склалася вкрай негативна, я б так сказала, тому що з 2014 року ми бачимо шалений приріст бюджету. Кожного року на декілька мільярдів він збільшується. Якщо ми подивимося на останні 2-3 роки, то бюджет залишається на відмітці біля 60 мільярдів гривень. Ми розуміємо, що є для цього певні причини і передумови, пов'язані з ковідом, але є і інші причини, які пов'язані з певним конфліктом, який ми всі спостерігаємо, Офісу президента, так, і Київської міської державної адміністрації. Тому що раніше ми отримували певні субвенції і дотації, які стосувалися і освітнього процесу, і інфраструктурних проєктів, то зараз ці кошти не отримуються. Більше того, мені здається, ми щороку звертаємося до Верховної Ради, до Кабінету міністрів для того, щоб переглянути несправедливий розподіл податків. Дозвольте поточнення. Років 5 тому Віталій Кличко ще був у нас в студії, в гостях на старій студії радіо, він ту саму проблему говорив. Чому ця проблема переходить із покоління в покоління? Із покоління президентів, я би так сказав. І чому президенти не ініціюють це, або депутати Верховної Ради, це знову ж таки не ініціюють. Ставиш пані Ірину, членкиню партії «Європейська солідарність», незручне становище. Ні, тут не про зручне, а зручне. Тут йде мова про факт. ПДФО у нас, здається, після Омельченка запровадили, якраз 60 на 40. За часів Омельченка, здається, чи Черновецького було 100 на 0, щось таке. Я не пам'ятаю, чесно кажучи. Але Кличко, пам'ятаю його, скільки він про це говорить, проблему. ПДФО, так, було запроваджено з тих пір розподіл 60 на 40, але у нас в цьому році, в минулому році, вже кінцево відбулася реалізація реформи децентралізації. І, власне, всі інші регіони і міста отримують 60-70%. Місто Київ, як столиця, більшим бюджетом отримує, на жаль, 40%. А якщо ми кажемо про період, починаючи з 2019 року, коли ця реформа тільки була в процесі реалізації, і дивимося на ситуацію зараз, фракція «Європейська солідарність» – це опозиційна сила в Верховній Раді, яка в розумінні українців є опозиційною силою номер один.
І ви знаєте, ми ці питання задавали, запитати виборців опозиційної платформи «За життя», я думаю, що вони скажуть дещо інакше. Давайте чесно. Я опираюся на соціологію, яка була опублікована минулого тижня. Це відображено в соціології КМІС і СОЦІС. Але ви знаєте, з 2019 року у нас в місті Києві 13 мажоритарних народних депутатів, які представляють партію «Слуга народу». Ця ж партія присутня зараз і в Київській міській раді. І ми неодноразово акцентували на цьому увагу наших колег по Київраді. Маючи монобільшість, є змога і була змога протягом останніх 2,5 років зробити перерозподіл цих податків. Але, на жаль, ситуація не змінилася. Ми щороку продовжуємо про це говорити, продовжуємо офіційно звертатися, але кошти... Але знов поточнення. То зрозуміло. І мені здається, що зараз, враховуючи на те, що колишня влада стала опозицією, а нова влада стала новою владою, я дуже боюся, що це питання вже перемальовується у політичну площину. Саме так. Але, знову ж таки, починаючи, враховуючи на те, що це не було зроблено і раніше, ще за каденції минулої Верховної Ради, коли там була інша монобільшість, умовно кажучи, можливо, є питання законодавче, юридичне, можливо, це комусь не вигідно. Монобільшості не було, була коаліція. Була коаліція, да. Народний фронт, не забуваємо. Я, чесно кажучи, тут можу помилятися. Ну, менше з тим, то неважливо. Колись в одному з інтерв'ю нам, здається, Олександр Сергієнко ось у цій студії сказав, що взагалі Верховній Раді і державі невигідно Києву давати більше грошей, тому що, здається, Київ і Одеса чи Дніпро – це єдині прибуткові міста в Україні. Інші – це збиткові. І якщо і Київ втратить, якщо Державна Рада, якщо держава буде віддавати більше грошей Києву, то бюджет України наповнюватись буде ще менше. Чи в цьому причина? Ну, я, по-перше, не згідна про те, що Київ і Одеса чи Дніпро являються єдиними прибутковими містами, тому що після реформи децентралізації всі кошти залишаються на місцях. Угу. Тому кожна ОТГ десь на Західній чи Південній Україні мають змогу самостійно прийняти рішення, хочуть вони оперувати дорогу побудувати, своїми коштами. Так, чи вони хочуть садочок дитячий побудувати. Тому тут ситуація зводиться до того, що рішення приймається на місцях. Люди голосують за тих депутатів, активістів і небайдужих людей, яким вони довіряють, і вони приймають ці рішення важливі безпосередньо там на місцях. А раніше як це відбувалося? Хто добіг до Кабміну, до міністра чи першим, до заступника міністра першим. І хто має там якісь гарні зв'язки, той і отримує школу, садочок і дорогу. А хто не добіг, той і сидить в занепаді і місто не розвивається. Ну, це так зараз порівняння утрюю, але так воно і було. Якщо я вас правильно розумію, то фактично в рамках децентралізації Київ опинився в найбільш програшній позиції. Ну, тобто ми залишилися зараз як столиця з меншою кількістю повноважень в міської влади, ніж це може бути в якійсь ОТГ, знову ж таки, на Західній Україні чи на Півдні. Ні, ні в якому разі. Децентралізація позитивно повпливала без виключення на всі об'єднані територіальні громади. Місто Київ – це також велика об'єднана територіальна громада. Просто тут наша діяльність регулюється як столиця, законом про столицю, і ми будемо спостерігати за тим, в якій редакції новій Верховна Рада проголосує за цей закон. І, ви знаєте, тут потрібно буде аналізувати і обговорювати цю тему вже після прийняття закону про столицю, тому що ті різні редакції проекту закону, які ми спостерігали і ознайомлювалися з ними, досить суперечливі є норми, які, власне, і обмежують повноваження Київського міського голови. Іде чітке розділення мера і голови Київської міської державної адміністрації, а значить і звужується повноваження людини, яку підтримують більшість киян. Тому я би, мабуть, обговорювала це вже після того, як прийметься закон про столицю і будуть прийматися рішення, мабуть, про створення районних рад. Однозначно, ну, в свою чергу, ми не знаємо закон про столицю. Цитуючи Віталія Кличка у вчорашньому інтерв'ю, він сказав, що у випадку, якщо цей закон буде проголосовано у Верховній Раді, він буде звертатися вже
натякнув так, що буде звертатися до міжнародних інстанцій. І тоді це вже буде набирати дуже серйозні оберти. Будемо на це дивитися, будемо за цим стежити. У нас лишається буквально 2 хвилинки до кінця ефіру. Дуже важливе питання. Так само хотіли б з вами проговорити. Це взагалі ремонти міста Києва. Ми традиційно, у нас щороку, даємо, коли дається опалення, рве труби. Ну, це старінка, це, знаєте, як без цього Київ неможливий. Але насправді, якщо чесно кажучи, усім відомо, що у нас комунікація ще з 50-х років. Здається, рекордна труба у нас 59-го року досі працює. Рекордна труба. Ну, серйозно. У нас треба давати таку нагороду, знаєш. Я тобі більше скажу. Шулявський шляхопровід, царство йому небесне, він був збудований 62-го року. Введений в експлуатацію 65-го. І тільки його поремонтували. Аналогічна ситуація з усіма естакадами. З трубами там ще все гірше. Скажіть, будь ласка, чи є зараз якась програма капітального ремонту, комунікації, зливостоки і так далі, і так далі? Тому що ми спостерігаємо, зокрема, коли якийсь падає дуже сильний дощик, Лівобережну затоплює, Дорогожичі топить і інші двори так само. Всі райони, мені здається, вже топлять. Ай, добре, хрець з ними. Гулять так гулять. І Поділ. Ну, ви знаєте, я особисто... Венеція на мінімалках, знаєте. Я в літній період, коли приходила, наприклад, у Оболонські двори і проводила там зустрічі з електоратом. Оболонь завжди. Кличко обіцяв доступні пляжі. Вони і є. Вони і є, так. Там на каної можна було плавати. Ну, я маю на увазі в прибудинкових дворах і територіях. Ну, якщо серйозно, з ремонтами у нас як зараз ситуація? Чи буде збільшуватись акцент на ремонтах? Ви знаєте, ми щороку намагаємося передбачати кошти для того, щоб інженерні мережі, вони ж різні. Є підземні інженерні мережі, які вздовж міста, каналізаційні, теплотраси. Вони взагалі зношені на 90%. Угу. Це ті теплотраси, які ми прийняли ще від ДТЕКа, від «Київенерго». І, власне, зараз воно на балансі у комунального підприємства, яке ми постійно дотуємо. Мабуть, так. Є інженерні мережі, які знаходяться в будинку. Це зовсім інша історія. Ми також їх фінансуємо. Є програми співфінансування. Я от буквально позавчора робила пост на Фейсбуці з посиланнями. До 1 грудня проходить конкурс для ОСББ та ЖБК, які можуть отримати 70% фінансування на практично будь-який вид робіт. І утеплення будинку, і заміни, і ремонту інженерних мереж. Те саме стосується будинків, які на балансі керуючої компанії. Так звані комунальні, їх народі називають комунальні, вони просто знаходяться на балансі керуючої компанії. Тобто програми ми передбачаємо, ми їх фінансуємо. Для ОСББ ЖБК в наступному році це буде сума біля 200 мільйонів гривень. В цьому році це було 150 мільйонів гривень. Якщо ми кажемо про зливостічні мережі, каналізаційні і дощові, які знаходяться вздовж доріг, тут зовсім інша історія. Їх в місті Києві понад 3 тисячі кілометрів. І, власне, я ініціювала проект рішення, і зараз департамент житлово-комунального господарства і департамент інфраструктури спільно повинні розробити дорожну карту і пріоритетність по реконструкції, капремонту і очистці цих ливнівок по кожному району. І вимагається від них наступне. Вони повинні щомісяця публікувати на сторінках районних адміністрацій, що було зроблено, який звіти. План дій, так, звіти і плани на майбутнє. А ми вже будемо спостерігати і хоч якось контролювати, тому що, власне, жоден депутат на своєму районі, він же не бачив карту цих зливостічних мереж, так? Вона же велика. Угу. Якщо її розкласти, я думаю, що ми можемо всю студію вкрити папером, на якому будуть зображені ці 3 тисячі кілометрів каналізації. Так. Ірина Вікорак, до речі, у нас ще студії була. Да. Я вже уявляю, десь на якійсь сторінці на поганій ноті ми закінчуємо. Якийсь голова райради пише так, значить, відзвітувався, план на майбутнє. Народити дочку, посадити дерево, збудувати будинок. Тому сподіватися, що проблеми в Києві просто пропадуть. Ти якось дуже погано думаєш про депутатів Київради. Дуже позитивно. Ірина Вікорак від фракції «Європейська солідарність» була у нашій студії. Дуже вам дякуємо за те, що ви прийшли. Приходьте частіше. Будемо на вас чекати. Ну, а ефір провадили Олег Борисов і Діма Білобров. І знову ж таки, дивіться повтор цього ефіру на ютубчиках наших, телеканал Київ, Київ ФМ. Там все дуже класно, дуже для вас все вже підготовлено. Дивіться, спостерігайте і нагадую номер нашого вайбера 098-009-98-98. Усім пока і дякую, що були разом із нами. Київ в голос.